Dalam pernyataan yang disampaikan pada hari Minggu di Kiev, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyatakan ingin diadakan pertemuan dengan Presiden Rusia Vladimir Putin. Zelensky juga mengutuk serangan Rusia di pangkalan militer Ukraina yang berada di dekat perbatasan Polandia dan tewasnya jurnalis Amerika Serikat yang ditembaki pasukan Rusia. 30 ракет на одну тільки Львівську область. Внаслідок обстрілу Міжнародного центру миротворчості та безпеки загинуло 35 людей. Ще 134 людини отримали поранення. Там не відбувалось нічого, що могло би загрожувати території Російської Федерації. І всього лише у 20 кілометрах звідти кордони НАТО. Сьогодні у Київській області був убитий американський журналіст Брент Рено. Його колега поранений. Це був свідомий напад російських військових. Вони знали, що вони роблять, але, схоже, не всі на Заході знають, що вони роблять. Щоденно у відеоформаті говорять представники наших делегацій, делегацій наших країн. У нашої делегації завдання чітке – зробити усе, щоб відбулася зустріч президентів, зустріч, яку, я впевнений, очікують люди. Зрозуміло, що це складна історія, тяжкий шлях, але шлях потрібен.